Вищий антикорупційний суд продовжив до 3 квітня строк дії обов'язків, покладених на міського голову Одеси Геннадія Труханова. Його НАБУ та САП підозрюють у злочинній організації бізнесмена Володимира Галантерника. Зазначу, що суд відпустив міського голову міста під 30 мільйонів гривень застави, коли НАБУ просило заарештувати його з альтернативою застави у 100 мільйонів. Також на нього поклали ще декілька умов – прибувати за кожною вимогою, повідомляти про зміну свого місця проживання, утримуватися від спілкування щодо обставин кримінального провадження зі свідками та іншими підозрюваними, утримуватися від відвідування приміщень, які належать чи які використовуються Одеською обласною прокуратурою, компаніями «Дофін», «Транскомстрой» та «Будова», а також здати на зберігання закордонні паспорти. У зв'язку з наближенням дати завершення дії обов'язків, прокурор САП просив продовжити їх ще на 2 місяці. Нагадаю, НАБУ і САП запідозрили 16 осіб у створенні злочинної організації та зловживаннях в Одесі на 689 мільйонів гривень. Про підозру повідомили керівнику злочинної організації Володимиру Галантернику. Міському голові Одеси Геннадію Труханову, голові постійної комісії з питань комунальної власності Одеської міської ради Шкрябою, керівниці юридичного департаменту Поповській, директору департаменту комунальної власності Олексію Спектору та його заступнику Володимиру Радіонову, а також виконувачу обов'язків заступника мера Одеси Олегу Брендаку. Та ще 3 особам, які опікувалися функціями фінансового контролю, юридичного супроводу та координації дій між учасниками організації.